Меморіальна дошка Герою України Віктору Синькові тепер на фасаді його рідної школи. Відкрили урочисто у ліцеї номер 12 в Ужгороді під звуки державного гімну. Вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання та освятили у присутності почесних гостей. Щоб пам'ятати добрі справи і вчинки його, які відійшли у вічність, бо ти освячення наше. Загинув, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України у складі прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» на напрямку Григорівка Донецької області. Кавалер ордену «За мужність» 3-го ступеня посмертно. Такі слова біля портрета Віктора Синько викарбувані на меморіалі. Ідея з'явилася, як я прийшла в школу, принесли їм прапор Віктора, коли вже це все сталося, і я побачила, що є хлопчики, які тут училися, яких меморіальні дошки тут є. І я звернулася до прикордонного Чопського відділу, що ну чи можемо ми організувати теж Віктору таку меморіальну дошку. І дуже мене підтримало, щоб пам'ять про нього залишилася, світла пам'ять. Тому що він був світла і добра людина, і він справжній герой. 15 листопада штаб-сержанту Віктору Синько виповнилося б 33. Та не судилося, прикордонник героїчно загинув у бою 12 травня 2023 року. Сумують за ним рідні та близькі, найбільше мати, дружина та син. Ніколи не думала, що я буду взагалі в ролі дружини, в якої загинув чоловік на війні. І тому які емоції? Ну, щастя нема, радості нема. Я тільки рада, що для Віті буде визнання. Ну і добре, що для нього хоч щось зроблять. Краще пізно, ніж ніколи. Говорю сину, що його тато герой, що він загинув. Він загинув не просто так. Вітя вірив, що Україна обов'язково переможе. І ця війна обов'язково закінчиться нашою перемогою. Ну, з усіма нашими територіями, і інакше бути просто не може, тому що стільки життів віддали, аби це все було, що інакше я інакшого результату не чекаю, не очікую. Я впевнена, що буде так, як він хоче, як він хотів. Ідею меморіалу на замовлення побратимів прикордонників втілив у життя закарпатець Михайло Ток. Ідея керівництва 94-го прикордонного загону, оскільки Віктор свого часу вніс вагому лепту. Віктор, це ні для кого не секрет, Віктор був хороший фахівець військової справи, він був інструктором. І взагалі Віктор був чудову людину з хорошим життєвим досвідом. І ідея вшанувати таким чином його пам'ять була. Вона йшла від керівництва 94-го прикордонного загону. Віктор Синько був великим патріотом України. Зі своїх 32 років свого життя 12 віддав на захист країни. Він один з перших закарпатців, які вирушили на схід у 2014-му. Для нас надзвичайно важливо, аби пам'ять про Вітю була, і вона була на покоління. Саме тому ми не тільки склали петицію, просимо її підписувати, аби присвоїти йому заслужене звання Герой України посмертно. Ми закликаємося до влади міста, до його вчителів, до його колег-прикордонників писати звернення, аби він отримав це звання. Тому що він, будучи командиром, будучи маючи підлеглих, він ніколи не дозволяв в критичних ситуаціях іти без нього. Він завжди йшов першим, і він героїчно загинув, і цей подвиг не можна забути. Небайдужих рідні просять підтримати петицію. Україна має знати і шанувати своїх героїв.